Сьогодні 19 жовтня. Приїхав за місто в ліс. Далеченько проїхався трохи. Листя вже багато. Дорозі їхав. Не знаю, куди вона веде. Поїду, подивлюсь. Такий краєвид красивий. Знайшов я цей ставок в лісі, але він висох. Тільки от таке місце лишилося, де був він. Вся вода висохла. Напевно, гарний був в лісі так ставок. Їду по лісі, десь покатаюсь, він великий, щоб не заблудитись. Ого, який спуск. Йо-моє. А підйом який. Спустився я з спуска. Тепер підніматись треба, бо тяжко виїхати. Трошки. Такий яр тут в лісі. Вийшов на лісову дорогу.
висипана. Певно, ця дорога веде в село Давидківці. Така знайшов в лісі. А що тут було, не знаю.